У Хусті в Закарпатському обласному театрі драми та комедії відбулося нагородження футболістів, володарів призових місць в обласному чемпіонаті. Номінантів відзначили кубками та медалями. Перспективна молодь наразі підростає в області. Команди, що увійшли до фіналу, показали гарний результат. Перемога давалася учасникам через важкі тренування. Боротьба була напружена упродовж усього змагання. Всі призери, всі нагороди були отримані чесно в боротьбі на футбольному полі. До останнього туру практично у всіх лігах і зонах була напруга. Цьогоріч високі результати продемонстрували і дівчата. Розвивати цей спорт серед представниць слабкої статі прагнуть у хустській громаді. Прекрасні дівчата, і ви знаєте, вони ще дисциплінованіше і гарніше грають, чим ми, чоловіки, і чим наша команда. У них якась своя жіноча логіка є в цьому плані, тому, я думаю, і тут нам є до чого стремитися, щоб стати і чемпіонами, і в жіночому футболі. Вперше за час свого існування команда «Хуста» здобула першість в області. Після перемоги гравці встановили цілі на майбутнє. 3 роки тобі створилося, брала участь, перший рік ми брали участь у першій лізі області, зайняли 2-е місце, програли Тячеву у східній зоні. Тоді трошки не вистачило для перемоги, але, мабуть, ми були не готові. Десь трошки і не вистачило такого бійцівських якостей, хоча в професійних якостях я не сумнівався на того. В минулому році ми стали срібними призерами вищої ліги, так само не вистачило трошечки, але це все нас спонукало рухатися далі. На Закарпатті розвиток футболу досить на високому рівні. Проте, як повідомляє голова Асоціації обласного футболу, вдосконалюватися та рости завжди потрібно. Сьогодні ми коротко, так мовити, підбивили підсумки закарпатського аматорського футболу в такому достатньо урізаному виді, тому що ми враховуємо і епідеміологічну ситуацію. І я би сказав, що аматорський футбол достатньо на високому рівні, якщо його це оцінювати по рівню України. Щодо дитячого футболу, то, звичайно, у нас тут є багато місця для роботи, але ми надіємося, що ми рухаємося правильним кроком. Також, окрім нагородження чемпіонів області, на заході відзначили кращого голкіпера, нападника та захисника. Перемога стала ще одним поштовхом для вкладання ресурсів та коштів у розвиток цього виду спорту, каже хустський міський голова Володимир Кащук. Ну і безумовно задача стоїть, щоб утримати звання чемпіона вищої ліги закарпатського футболу у 2022 році. Все для у нас є для цього. Є прекрасна футбольна база, є прекрасне оснащення, є певні фінансові ресурси, але все буде залежати від тренера, від команди, від хлопців, які будуть грати і демонструвати цей футбол. Тож, з нагоди футбольного свята у театрі лунали пісні талановитих дівчат та запальні танці народного колективу «Хустяночка».